Сергій Васильович, розкажіть, будь ласка, які перспективи початку опалювального сезону у Смілі, коли можна чекати тепла і які об'єкти першими будуть запускатися? Відьми розриви ті, які ми звикли бачити, коли у нас розпочинався в попередні роки опалювальний сезон, їх вже під'єднали, тобто котельні готові до початку опалювального сезону. Є економічні питання, які пов'язані на рівні держави, які на сьогоднішній день ми щоденно зв'язуємося з «Нафтогазтрейдингом», які щоденно ми вирішуємо, але питання заключається в тому, що в нас не укладені додаткові угоди по обсягу 1, саме газ для населення, те, що був підписаний меморандум по 7,42, і для бюджету 16 тисяч гривень 800 з ПДВ, це також газ для населення, в нас додаткова угода не підписана. Для всіх інших споживачів такі договірні відносини будуть діяти, газ буде діяти чи вартувати 24 тисячі 900 гривень за 1000 метрів кубічних газу. А тому, з яких причин не підписано, можна уточнювати? Це ваша вина, чи ви затримались, чи інші структури? Буквально у вівторок було засідання Кабінету міністрів, на якому прийнято постанову Кабінету міністрів, де було визначено саме обсяг 1 для населення, обсяг 2 для бюджетних установ і для інших. І тому в середу вже нашим комунальним підприємством підготовлений повний пакет документів на газопостачальну компанію «Нафтогазтрейдинг». В середу вони відправлені. Але це не тільки ми одні, тому що ми розуміємо, що вівторок була прийнята постанова Кабміну. Це вся країна так працює. Кожна сільська рада, кожне теплопостачальне підприємство зараз готує пакет документів, направляє на «Нафтогазтрейдинг». Сьогодні зв'язатися з НАК «Нафтогазтрейдинг» буквально неможливо. Я зв'язую сьогодні і з керівником, і з заступником керівника, і з помічником. Чекайте, в порядку черги будуть опрацьовані угоди. Запустити котельні сьогодні за ціною газу 24 тисячі 900 гривень за 1000 метрів кубічних, я рахую, що це не є доцільним. Ми просто поставимо на коліна весь бюджет. Крім того, підписаний меморандум із президентом, де буде не підняття тарифів на тепло. Ми також будемо діяти згідно цього меморандуму, ми тарифи для населення піднімати не будемо, а для бюджетних установ, звичайно, будуть підняті тарифи для бюджетних установ. Але це також значні кошти, це практично в два рази зростуть тарифи для бюджетних установ. Це для дитячих садків, для шкіл, для лікарень. Сьогодні ми працюємо над запуском котельні в лікарні. Я думаю, що завтра, післязавтра вже будуть проходити пусконалагоджувальні роботи. На цьому тижні нам обіцяють ще до кінця тижня теплу погоду, з наступного тижня вже будуть мінусові, або плюс один, або плюс два. Є перспектива, технічно ми готові запуститися хоч сьогодні, а економічно у нас не підписані угоди, по 24 тисячі гривень газ купляти, чи по 25 майже. Ми просто поставимо наш бюджет і всі бюджетні установи на коліна, і коштів у нас не вистачить на проходження всього опалювального сезону. Тому прошу вибачення, можливо, багато звернень є до мене і в Фейсбуці, і на сторінки, і телефонують приймальню, і люди приходять про те, що холодно в садочках, холодно в школах, холодно в лікарні. Розумію, але прошу трішки потерпіти. Я думаю, що день, два, три максимум ми вирішимо ці всі економічні питання по підписанню договору. Я сьогодні буду дзвонити, скільки можливо, то ми завтра поїдемо в Київ, будемо стояти під НАК «Нафтогазом», все ж таки, щоб підписати ці додаткові угоди по обсягу 1 і по ціні саме для бюджету. Тому що, ще раз повторюся, дуже дорогий газ, немає смислу топити дорогим газом і населення, і бюджет. В Черкаській області на сьогоднішній день тільки запущено одна котельня в місті Черкаси, яка опалює медичні установи, медичні заклади, всі інші котельні поки що міста в такому самому знаходяться, ми зв'язували в очікуванні. Всі і Канів, і Золотоноша, і всі і Кам'янка, всі інші міста знаходяться в очікуванні підписання саме додаткових угод по газопостачанню. Тому ще раз повторюсь, технічно ми готові, газ на котельні поданий. Сьогодні, завтра вирішиться питання по цим двом топочним, на яких немає ще газопостачання, там просто з лічильником є певні нюанси, але вони вирішуються. Нам пообіцяли в «Черкасигаз», що сьогодні-завтра питання це буде закрито. Всі інші котельні під'єднані до газопостачання. Чекаємо підписання додаткових угод і одразу приймаємо рішення виконавчого комітету про початок опалювального сезону. Звичайно, потрібно буде прийняти рішення про тарифи. Нам держава обіцяє і в меморандумі прописано, що буде різниця в тарифах, тому що підприємство розрахувало тариф для населення 1, ми піднімати його не будемо, і тариф буде існувати
той, який існував в попередньому опалювальному сезоні. Можливо, тоді смілянам і пояснити, чому на своїх під'їздах вони побачили оголошення про те, що тариф збільшується. Тобто це економічно обґрунтований тариф, так? Зрозумійте, економічно розраховується економічно обґрунтований тариф. Є методика розрахунку різниці в тарифах. От методика передбачає, коли економічно розрахований тариф, ми повинні попередити споживача, в тому числі на квитанції, на під'їзду, розмістити цю квитанцію, де збільшення тарифу. Але оскільки підписався меморандум між міськими головами і президентом, НАК «Нафтогазом», урядом, тобто в особі прем'єр-міністра і в особі міністра розвитку громад, тому ми розмістили для того, щоб мати можливість подальшому відшкодувати з держави різниці в тарифах саме по населенню. Крім того, підписані в меморандумі є дві ще такі статті, які передбачає субвенція з державного бюджету неспроможним громадам. На жаль, місто Сміла неспроможна громада саме в теплопостачанні, тому нам треба затвердити економічно обґрунтовані тарифи для бюджетних установ, щоб сподіватися на субвенцію з державного бюджету за починаючи з 4-го кварталу поточного року. Я хочу уточнити, ті, що люди бачать наразі, тарифи, вони не будуть діяти. Будуть діяти все-таки ті, які були раніше. Тарифи будуть діяти, які були раніше в попередньому році, в попередньому 2020-2021 опалювальному сезоні, 2019-2020. Тобто тариф не зміниться. Для населення тариф не зміниться.